Офіційна зайнятість, сплата податків, максимальне розширення економічних можливостей в Україні на легальному ґрунті. І ще повна модернізація державних інституцій. Такий основний меседж звернення Володимира Зеленського до українців наприкінці 106-го дня війни. Президент офіційно оголосив курс економіки повністю у прозорий вектор. Суспільство повинно звикнути, що Україні не залишиться тіньової частини економічного життя. Перше. Це програма спеціальних грантів для підтримки малого і середнього бізнесу. Те, що вже зараз можемо забезпечувати нові робочі місця і нову податкову базу. Друге – це розвиток нашого сектору безпеки в усіх його аспектах. Третій аспект – це промислове відновлення та залучення інвестицій в державу. Локалізація, індустріальні парки, підтримка державного замовлення, залучення сучасних технологій в Україну. Закарпаття, як один з мирних регіонів України, попри ситуацію в державі, наразі має шанс перетворитися з дотаційної області на бюджетонаповнюючу. Наразі 60% територіальних громад мають перевиконання бюджетів. Відповідно до ініціатив президента було запроваджено нове оподаткування, це близько 2% від загального обороту підприємства, то це вже фактично дуже великий крок вперед щодо детінізації. В Закарпатті це питання стоїть номер один, тому що ми найбільше релокували бізнес, 45% загального релокованого бізнесу в Україні. І відповідно важливо, що кожне підприємство, яке сьогодні до нас релоковано, щоб воно було прозоре в плані сплати податків, і кожне підприємство проходило таку попередню відповідну перевірку для того, щоб зрозуміти, наскільки чесним це є підприємство по відношенню сплати податків. Прозорі правила гри для всіх учасників економічного сектору – головне завдання, яке відразу підхопили у Закарпатті. Партнерська співпраця усіх суб'єктів господарювання, держави, місцевої влади, контролюючих органів заради наповнення бюджету, а потім і на потреби військових – у пріоритеті. Наразі у краї зареєстровано 74,5 тисячі підприємств. З них понад 26 тисяч 700 юридичних, а решта – фізичні особи. Новостворених майже 2100. В першу чергу це буде інформаційний заклик на принципах співпраці прозорий. Тобто ми будемо пропонувати підприємцям долучитися до такої ініціативи президента і самостійно реєструвати своїх працівників, таким чином сплачувати податки в бюджети, а також забезпечити соціальний пакет для контролюючих органів, такі як інспекція праці, які вповноважені саме здійснювати контролюючу функцію цієї галузі. Ми сьогодні мали розмову з керівництвом нашого регіонального представництва інспекції праці і зараз готуються відповідні нормативні акти та законодавчі, які дадуть змогу контролюючим органам відновити перевірки для того, щоб в першу чергу проводити знову ж таки роз'яснюючу роботу, а в тих випадках, коли порушення значні, то вживати заходів з певного дисциплінарного адміністративного впливу. Стосовно фінансування державних програм, наразі через воєнний стан призупинено. Кошти направлені на потреби ЗСУ. Актуальною залишається донорська допомога міжнародних організацій, фондів, залучення грантів та іноземних інвесторів. Так, у Закарпатті функціонує програма підтримки малого і середнього бізнесу, у тому числі і релокованого. Це також нові робочі місця, податки і, відповідно, надходження у бюджет. З усього релокованого бізнесу на Закарпаття, а це вже понад 300 підприємств, суб'єктів підприємницької діяльності, близько третини – це, власне, виробники чогось нового. А в Закарпатті, власне, створюються умови не тільки прийнятні для маленького, там, середнього бізнесу, але й для великого бізнесу. І всі ми розуміємо, що довоєнний час великий бізнес, який створював новий продукт, він був десь орієнтований, власне, на якусь кооперацію або закритий цикл виробництва своїх підприємств, власне.
це мало виразитись в моделі індустріального парку. Попри дещо уповільнений темп пільгової підтримки індустріальних парків через воєнний стан, очікуємо поштовх для розвитку місцевих громад мирного часу. А поки закладається фундамент і формуються зв'язки з українськими та іноземними інвесторами, які готові вкладати кошти навіть у економіку воєнного часу. Напрацювання у цьому напрямку в Закарпатті є, і варто максимально використати можливості для поштовху економіки краю.